Що ж, буду продовжувати розпалювати міжконфесійну ворожнечу. Принаймні, у цьому впевнені окремі прихильники РПЦ в Україні. По факту ж, розповідатиму про попів УПЦ МП, які своїми вчинками навіть у найінтелігентніших людей пробуджують глибоко приховані посили до використання ненормативної лексики. А якщо хтось збирається почати мені розказувати про занадто часте згадування саме представників московського патріархату, то відповім вам словами глибоко шановних вами безславних і безсовісних виродків з Якцапстану. Це я ще навіть не починав. Минулої програми розповідав про батюшку з Кременця, який у рейдера перекваліфікувався і відмовляється залишати церковну хату, що належить, до речі, парафіяльній громаді. Сьогодні ж розкажу не про пересічного попа з МП, а про цілого настоятеля монастиря Леонтія Бурка, якому не дають спати приховані архітекторські таланти. Бо вчинок того пана настоятеля притчею в оязицях на Старовижівщині став. Та мусилімильці ще у 1992 році один чолов'яга будинок купив. Через 8 років у 2000-му територію, на якій, власне, розташовувався придбаний будинок, віддали місцевому монастирю. Довгих 20 років представники монастиря штормили чоловіка, щоб він продав будинок, однак домовитись не вдалося. І що зробив пан настоятель? А він, нічтоже сумнявшися, дав вказівку розбирати будинок, ібо псував той будинок архітектурний ансамбль. То робив настоятель Леонтій, але власник будинку, який останнім часом там не проживав, повернувшись домів, узрів майже зруйнований будинок без даху, вікон, дверей і з тим і пішов до суду. А суд задовольнив позов та постановив стягнути на користь позивача 551 тисячу гривень матеріальної шкоди. Так що тепер настоятелю Леонтію з УПЦ МП треба гроші шукати і ще частіше у молитвах згадувати про «Остави нам долги наша, як уже і ми оставляємо должником нашим». Можливо, звісно, що паче чаяні раба Божого Леонтія Бурка суд рішення змінить, бо його можна оскаржити в апеляційному суді протягом 30 днів. Але дуже хочеться вірити, що цього не станеться. Якщо через рішення суду порадіти є бажання, то через нахабство та самоуправство якогось попа, хоч і цілого настоятеля, їй-бо, матюкатись хочеться. Просто зараз владою, наданою мені, благословляю вас підписатись на YouTube-канал 12-й канал, лайкнути, поширити та прокоментувати це відео, бо добро зиждущим рукам і покажи, і поможи святую силу не спошли. Амінь.